Друзі, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Війна почалась за літі. Він потрібен всім. Якщо треба, то і війська НАТО введуть. Літі основний провідник, який використовують всюди. Російські окупанти мають намір добувати літій на підконтрольному Україні родовище Шевченківське у Донецькій області. Чи є це ознакою планів РФ захопити нові території на Донеччині? Та для чого Росіянам літій? У матеріалі фактів ICTV. за даними радника, мера Маріуполя Петра Андрющенка у Донецьку представники. Атомред «Медзолото», гірничо-рудний дивізіона держкорпорації Росатом погодили в так званому кабінеті міністрів в лапках ДНР, в лапках дозвільні документи на видобуток літію. Тепер на підставі них вони подають заявку на отримання відповідної ліцензії в Мінприроди РФ. Це не було б такою новиною, якби не одне але. Шевченківське родовище літію розташоване на підконтрольній Україні території Донецької області, декілька кілометрів від Курахового в напрямку Дніпропетровської області. Йдеться у повідомленні. Літії це м'який білий метал. Метал – найлегший з усіх твердих речовин серед хімічних елементів. Метал є типовим елементом земної кори. Він накопичується в найбільш пізніх продуктах. Диференціації магми, пегматитах. Основні промислові запаси зосереджено в ропі Соляних Озер. Шевченківське родовище літієвих руд розташоване у Великоновосілківському районі Донецької області на східній околиці села Шевченко. Відстань до лінії розмежування становить менше 30 кілометрів. Літі застосовують у термоядерних реакціях у металургії, електротехнічній кермічній. Та хімічній промисловості, медицині за допомогою сполук літію виготовляють скло та емалі. Останнім часом попит на літій суттєво виріс через його використання у виробництві акумуляторів. Військовий експерт Олег Жданов у коментарі «Фактам СІТВІ зазначив, що російський диктатор Володимир Путін визначив метою так званого СВО захоплення Донецької та Луганської областей в межах адміністративних кордонів. Тому окупанти вже роздають ліцензії на видобуток корисних копалин. За його словами, літій сьогодні стратегічна сировина на рівні Урану. Той, хто має запаси Літію немає обмежень у виробництві, наприклад, тих самих акумуляторів, вказує експерт. Деякі аналітики висловлювали думку, що війна йде і за економічні ресурси. На думку Жданова, РФ збирається продавати український метал. РФ сировинний придаток світовий, принаймні євразійського континенту. Вони в основному сировину продають. Нафта, газ, руди різні. От зараз вони хочуть продавати наш літій, сказав він. Літій це одна з речовин, яка дає можливість зберігати електроенергію, що на сьогодні є величезною технологічною проблемою світу. У військовій справі він. Використовується, але не так суттєво, натомість в економічному сенсі, в новітніх технологіях літій дуже важливий. Експерт нагадав, що з першу РФ погрожувала, що Європа замерзне без російського газу. Водночас західні країни знайшли альтернативні джерела. Потім Путін залякував шаленими цінами на нафту. Однак, поки що теж вдається утримувати ціни. Теж саме уран, літій золото. Вони намагаються повернути собі економічний вплив на світові ринки. Наголошує він. Трибрат літію цезію використовується як оптичний матеріал в радіоелектроніці. Окрім того, літій та його сполуки є корисними в ракетній техніці. Суміш парів літію з молекулярним водним є ефективним робочим тілом для газофазних ядерних ракетних двигунів. Рідкий літій використовується як робоче тіло в електроракетних двигунах. Літій використовується як власне ракетне паливо або як добавка до нього. Ось що про це говорив ще один із експертів. У нас від сьогодні забрали весь літій, але предоставили нам рамочний договір, як так кажуть, безпековий. Між Великобританією та Україною. Коли ти віддаєш щось, то ти повинен щось отримати. І не бумагу, а реально танки, авіацію і все те озброєння, яке б ми запросили. А знову ми підписуємо документ, який нічого не означає, а взамін віддали свої родовища. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.